Статус особи з інвалідністю внаслідок війни Олег Должок отримав після важкого поранення в березні 22-го року. Далі була тривала реабілітація. А цьогоріч чоловік у складі української збірної став призером міжнародних ігор нескорених. Напередодні Дня захисника та захисниці чоловік взяв участь у першому регіональному ветеранському форумі. Його головна мета – швидка адаптація наших героїв після повернення з фронту. Це з кожним, якби... Днем в нашій країні стає все більше і більше ветеранів, інвалідів війни. І я маю велике сподівання, що цей захід буде розвивати насамперед соціалізацію ветеранів, тому що дуже важко в наш час звикнути саме до людей, до мирного життя. За підрахунками Міністерства у справах ветеранів, державної підтримки потребують приблизно 500 тисяч осіб. Утім, після перемоги над ворогом цифра зросте у восьмеро. Це буде біля 4 мільйонів людей, дотичних до ветеранської політики. Вони мають бути інтегровані в громади, їм потрібно надати всі інструменти для власного розвитку. По-перше, це здоров'я ментально-фізичне, а потім це працевлаштування, це освіта цивільна, це можливість бути активними членами громади. Тому ми саме в громадах і проводимо зараз такий форум. На захід Україна «Захисники майбутнє» завітало понад 500 українських воїнів та ветеранів, представники державної влади, міністерств та міжнародні партнери. Не випадково форум організували на прифронтовій Дніпропетровщині. Дніпропетровщина – це логістичний, гуманітарний, військовий та медичний хаб. Тобто ми дотичні до всього цього ще з 2014 року. За 9 років в регіоні втілили чимало проєктів, спрямованих на соціалізацію ветеранів. Тож нині діляться своїми напрацюваннями. Перша – це реабілітація. Розвиваємо мережу центрів, де військові зможуть відновитись комплексно. Приділяємо увагу ментальному здоров'ю. Ще один наш проект – «Я ветеран». Його розробили та впроваджуємо першим в Україні. У профільному міністерстві наголошують, такі регіональні форуми тепер відбуватимуться приблизно раз на місяць. Це дасть швидко запровадити 5 елементів нової ветеранської політики: вшанування подвигу військових, успішну реабілітацію, розвиток ветеранського бізнесу, доступне житло та якісні послуги. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Самсонов, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.